представляємо Microsoft 365 Copilot, ваш друг і пілот для роботи. Copilot поєднує потужність великих мовних моделей LLM із вашими даними в програмах Microsoft Graph і Microsoft 365, щоб перетворити ваші слова на найпотужніший інструмент продуктивності на планеті. Це оживає в продуктах, якими користуються мільйони людей і на які покладаються щодня. Давайте подивимося, як Copilot може використовувати ваші примітки клієнтів у OneNote, а також в іншому внутрішньому документі. Copilot швидко створює першу чернетку. Ви можете перетворити свій документ Word на презентацію PowerPoint, яку можна відточити та відшліфувати. Давайте перейдемо до Copilot в Excel. Ви починаєте з того, що просите Copilot проаналізувати дані та дати вам три ключові тенденції. За кілька секунд ви отримаєте те, що вам потрібно. Сортуйте свою папку «Вхідні», виділяючи найважливіші електронні листи, які слід визначити за пріоритетністю. Ви можете написати проєкт відповіді, використовуючи дані з файлу Excel, і Copilot згенерує відповідь для вас. Справжня магія відбувається під час живої зустрічі. Ви можете попросити підсумувати те, що відбулося на даний момент. Ви бачите, хто що сказав, які моменти були зроблені. Ви можете слідкувати за зустріччю та наздоганяти пропущене, навіть якщо ви не можете бути присутніми. Я хочу показати вам абсолютно новий окремий досвід. Бізнес-чат працює з усіма вашими електронними листами, файлами, зустрічами, чатами, документами, календарем тощо, щоб перетворити всі ваші дані на знання. Тепер уявімо, що ви працюєте над своєю бізнес-стратегією. Ви просите Copilot отримувати квартальні прогнози та визначати відповідні ризики. Copilot надає ключові дані та позначає потенційні проблеми. Ми глибоко прагнемо слухати, навчатися та швидко адаптуватися, щоб допомогти створити світле майбутнє роботи для всіх, хто використовує штучний інтелект. Ваш Copilot для роботи.